Волиняни провели в останню путь Миколу Сорочука, чиє життя 22 січня обірвала ворожа куля снайпера. Попрощатися з 22-річним героєм на театральний майдан Луцька прийшло понад 500 людей. Родина, друзі, односельці та лучани зі сльозами на очах несли квіти, аби віддати останню шану захисникові. У кафедральному соборі Святої Трійці відслужили панахиду. По тому жалобний кортеж вирушив проспектом Волі до місця вічного спочинку Миколи Сорочука на цвинтар у селі Гараджа. Герої не вмирають. З такими словами зустрічали загиблого бійця Миколу Сорочука – лучани. Сьогодні тіло бійця о 10-й годині ранку привезли з його рідного села Лище, де він виріс. Похоронну колону постійно супроводжували його побратими, друзі, знайомі та родина. Мама, сестра та дівчина Ярина Чорногус, яка не відходила від труни коханого ні на одну хвилину, лише міцно стискала долоні хлопця. Дівчина пригадує, як розпочалися їхні стосунки. Це було 2 січня, ранок. Вони дивилися на захід сонця, і їм подобалось, як воно світить за їхніми спинами. А вже ввечері Микола вчив Ярину розбирати автомат. І саме в цей день вони вперше поцілувались. Краще один рік наступальної війни, в якій загинуло багато людей, аніж 10 років такої війни, як оця, від якої всі божеволіють. Нехай краще син прийде на могилу до батька, аніж до нього в дурдом. У цієї миті, коли він ось це сказав, я зрозуміла, що це чоловік, що це мій чоловік, якого я любитиму. Пізніше якось на світанку ми стояли з ним в окопі, один навпроти одного. Він дивився на схід, туди, де була лінія окупантів, а я дивилася на захід. Він сказав, тобі пощастило, що ти стоїш і дивишся на захід, тому що бачиш там світло. Мені завжди подобалось, що ми ось дивимося туди, і в Мордорі завжди темно, а за нашими спинами завжди видно, як сонце сідає. Я дякую долі за це. Микола Сорочук назавжди залишиться в пам'яті і у серцях тих, хто його знав та любив. У соборі Святої Трійці відслужили панахиду. Після цього труну з тілом бійця пронесли площею, аби всі присутні мали змогу попрощатися з героєм. Мама Миколи не хотіла відпускати хлопця на схід і переконувала, аби він залишився вдома. Проте каже, син таки вирішив, що захищати Україну – його святий обов'язок. Поховали Миколу Сорочука на алеї почесних поховань у селі Гараджа. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук для новин «На часі».